треба віддати належне хмельничанам, які організовують такий масовий захід. В них беруть участь команди з усіх областей України та Польщі. Свого часу в турнірі з вільної боротьби імені Богдана Хмельницького брали участь спортсмени, чиї імена відомі вже далеко за межами України. Серед них – олімпійська чемпіонка Ірина Мерлені. Турнір Богдана Хмельницького проходили такі борці, як заслужений майстер спорту Павло Олійник, чемпіон Європи, призер чемпіонатів світу, і Гліб Кутей, призер чемпіонатів Європи, і інші відомі в Україні хмельницькі борці. На борцівському килимі зустрілися досвідчені спортсмени і новачки. Для хмельничанина Дениса Юзікова ці змагання були дебютними. Перший млинець завжди грудкою. Сутички відбулися не на користь подільського борця. Я вважаю, в мене були сильні суперники, було важко. Я вперше виступаю на таких серйозних змаганнях. У деяких випадках ім'я переможця визначалося в останні секунди сутички. Борці зі Львова та Харкова не планували поступатися один одному і почергово вирівнювали рахунок. Я настроювався на нього з самого початку, хотів його виграти. Він був сильний суперник, але от виграв. У підсумку найбільше медалей турніру виграли спортсмени з Харкова. На рахунку хмельницьких борців – 2 других і 2 третіх місця.